Вітаю! Ви дивитеся «Відкритий» і з вами ведуча Анна Грибанчук. Війна триває і вона відгукується у серці кожного з нас. Як адаптуватися до нової реальності – про це у психологічному проєкті «Близько до серця». Окупація. Наразі Російська Федерація окупувала майже 20% територій України. Тривають запеклі бої і ситуація щодня змінюється. Хтось вирішив лишитися жити в окупації, а хтось вирішив повернутися, поїхати на територію підконтрольній Україні. Як адаптуватися в новому соціумі і як підтримати людину, яка пережила окупацію, нам сьогодні розкаже психологиня Олеся Ольховик. Вітаю вас! А наша героїня, 20-річна Дар'я Стоєва. Вітаю вас, дякую, що прийшли нам сьогодні про це розкажете. Наша героїня 4 місяці жила в окупації в одному з населених пунктів Запорізької області. І, власне, дівчина нам розповіла, що пережила, які емоції відчула. Тож, давайте послухаємо її історію. «24 лютого мені подзвонила моя подруга о 6-й годині зі словами, що почалася війна. У мене сталася панічна атака, я почала дуже сильно плакати. Моя подруга, з якою ми живемо у гуртожитку у кімнаті разом, вона прокинулася від того, що я плачу. Я їй сказала, що нам треба збиратися та їхати додому. Я не розуміла на той момент, що може статися окупація. Мені дуже сильно хотілося додому, до свого тата, який живе у Запорізькій області. Я їхала з думками про те, що якщо я помру, то краще це буде вдома. Ми сиділи вдома, і тато прийшов, сказав, що їде колона танків, і я не пам'ятаю, скільки їх було, але там більше 100 вони їхали з прапорами, з триколору, з зетками цими. Тоді я, напевно, перший раз побачила це так близько, ну, тобто вони збиралися з однієї сторони, з іншої, і просто окупували спочатку у районні центри наші. І звідти вже зрозуміло було для них, для нас, що окупація відбулася і в нас теж. Вимикали світло, не було інтернету, не було зв'язку. Зв'язку досі немає у нашому селі. Дуже багато людей, які співпрацюють, стали співпрацювати з окупантами. І тому просто вийти на вулицю і сказати «Слава Україні!» ти не можеш. Одного ранку прокинулося, наді мною стоїть цей солдат, просто жахливо вбраний. Я пам'ятаю дуже добре, коли він сказав, сьогодні будемо мішати Дашеньки спати, він так сказав, коли уходив. Я хотіла сказати, щоб він не заважав мені жити і нам всім. Твоє життя стає на паузу і кожен день морально просто ти, мені здається, ввечері помираєш, а на ранок тобі потрібно знову жити, щоб якось прожити свій день. Було багато різних відчуттів, це була якась квінтесенція, напевно, того, що це був і смуток, і печаль, і сум, і ненависть, і агресія в деяких моментах. І це було одразу все і окремо. Я відволікалася спілкуванням з однолітками, які теж знаходилися зі мною у селі. Ми зустрічалися всі разом. Я навіть пам'ятаю, що я дуже довго не посміхалася, і дуже довго мені було складно налаштуватися на те, що можна жити, щось робити. Я зрозуміла, що тут нічого позитивного і хорошого, і взагалі нічого я не отримаю. Мені потрібно було їхати, мій тато знав, що якщо я прийняла таке рішення, я це все одно зроблю рано чи пізно. У мене є татуювання, я його зробила один до того, як я виїжджала, і це намалювала моя подруга якраз, з якою ми були там разом у селі, і я її присвятила своєму дому. Я приїхала, пам'ятаю, у Дніпро, і мої перші емоції були якісь такі. Я видихнула і зрозуміла, що тут є ковток того самого повітря вільного. А у нас такі ще поля гарні вдома. І у нас поля у соняшниках, і небо голубе-голубе. Я думаю, ну, ось на це дивишся і думаєш, ну як тут не Україна? Тому так, відчуття втрати, воно точно є. Але більше, напевно, мене перекриває відчуття того, що ця втрата ненадовго. У
Ось такі неймовірні, болісні та вражаючі історії нас примушує писати війна. Даша, розкажіть, будь ласка, ви в інтерв'ю розповіли, що відчували ненависть до ворога, відчували страх. Які ще емоції? В якийсь момент я зрозуміла, що я не відчуваю нічого, і дуже багато з'явилося пустоти у моїй душі через те, що в один момент я втратила, можна сказати, свій дім, живучи у себе вдома, я його втратила. Я так це відчуваю досі, що у мене ніби немає дому. Мені нікуди приїхати, і я не маю, тобто, я не маю змоги приїхати до себе додому зараз. Як колись я приїжджала, планувала свої вихідні і просто була вдома якийсь час зі своїм батьком, зі своїми рідними і друзями, а зараз я не можу це зробити вільно, як я робила це раніше. І тому в якийсь момент я відчула пустоту. Лесю, ненависть, лють, чи нормальні ці емоції? Коли порушуються наші кордони, то ненависть, лють, такі сильні емоції – це є норма. Як з ними працювати? Якщо є бажання з ними працювати, да, то навіщо працювати? Якщо я так чую, що вони мене десь травмують і роблять недобре, тоді треба працювати, вентилювати. Да, технік багато, можна уяві представляти, да, там, смерть ворогів або щось таке. Тобто, знаєте, таку собі робити внутрішню реальність, де я можу щось виправити, да, повертатися потім сюди, але якось виплескувати ці негативні емоції. Бо що негативні емоції, як казала спочатку, вони потребують яких дій. Щось треба з цим робити. Кудись це виплескувати, а не ходити замороженою цими складними емоціями всередині. В тому числі про це треба говорити, про це треба спілкуватися. Ну, тим, кому це треба, хто відчуває, що це потрібно. Власне, як заговорити з людиною про це? Чи можна про це говорити? За всіма людьми можна говорити, але дуже важливо питати людину, чи хоче вона поговорити. Бо у кожного є свій власний такий поріг, коли я готова, а коли ще не готова. Да? Тобто говорити про це добре, бо я вентилюю, я виношу зовні те, що мене наповнює, але я можу розмовляти з безпечною людиною, да, яка не видасть якусь таку реакцію, що мене травмує ще раз. Да. Це так повинна бути така стійка людина, яка не інфікується там моєю якоюсь такою складною емоцією. Тому завжди треба питати, казати, я тут, я поруч, якщо є бажання, ми можемо про це поговорити, але без насильства. Коли ви відчули, що ви готові про це говорити і ви хочете виговоритися? От з моменту, коли вам сказали «добрий день»? То одразу мені захотілося поговорити зі своїми друзями, з якими я зустрілася тут знову, і поділитися всіма емоціями. У мене є подруга, яка теж виїхала з окупації, тож там було дуже багато історій та розмов на цей рахунок. Тобто все ж спілкування з саме тими людьми, які пережили те саме, найбільше вас лікує? Так. Лесю, справді групова якась подвійна терапія більше працює? Звісно, в групі ми так чуємось чиїсь думки, ми можемо говорити з одним, з другим, з іншим. Якщо ми розмовляємо з людьми, які пережили схожий досвід, то це про те, що резонує більше, да? Бо цей досвід не можна просто переказати. І людина, хтось скаже, так, я розумію, або я чую, що тобі було, але немає, да, коли у людини такого досвіду, вона не може більш глибоко зрозуміти це. І тому, якщо далі є можливість спілкуватися з тими, хто таке пережив, то це про таку групову терапію, парну терапію, так. Лесю, як тим, хто спілкується з людьми, які пережили окупацію, не знецінити і побачити ці емоції? Зрозуміло. І це про те, що чи про окупацію, чи про просто емоції в нашому світі, так, нічиї емоції, да, не потрібно знецінювати. І це така наша культура спілкування, да, коли хтось каже, що я відчуваю оте і оте, а людина може сказати, та ні. Там такого не може бути, і це знецінення. І це про те, що у нас не зовсім така прокачана наша здібність слухати
не оскаржувати те, що слухаю, а просто давати людині можливість бути отією суб'єктивною, да, такою людиною, яка має суб'єктивні відчуття. І якщо нам кажеться, що у тієї ситуації я б відчував щось інакше, то це про те, що я маю свої відчуття, а інша людина – інші. Майже в кожній програмі ми згадуємо фразу «все буде добре». І більшість психологів кажуть, ні, так не треба робити, це фраза зовсім ні про що. Як ви вважаєте? Якщо брати кризову допомогу або першу психологічну, яка дається людині у кризовій ситуації, так, то це слова заборонені. Бо ми не можемо гарантувати, що все буде добре. І добре це як? Якщо людина втратила, да, можливість поїхати до батьків, хтось втратив домівку, хто ще, як добре буде? Да? І коли людина каже, що все буде добре, то це більше про те, що мені важко знаходитися з важкими емоціями іншої людини, і я хочу так, знаєте, якось так, все буде добре. Тобто не будемо про це розмовляти, не будемо пірнати у глибини таких от переживань. Тобто не треба це казати. Дашо, як часто ви чуєте цю фразу? І як ви що відчуваєте, коли вам це кажуть? Від тих людей, з якими я близько не спілкуюся, я чую цю фразу так. Що я відчуваю? Я це просто приймаю і кажу, так, буде добре. Тобто ви згодні з Лесею, що це ні про що і навпаки натяк на те, що давай закриємо цю тему і не будемо про це говорити? Так, з цим я, напевно, ще згодна. Лесю, які ще слова не треба, краще, от, можливо, фрази, які не треба говорити? Ну, я не можу сказати, що є якісь такі специфічні фрази. Все буде добре, це реально такі шаблони. Не переживай, заспокойся. Не переживай. Як не переживати? Я відчуваю ці емоції, заспокойся. А я зараз не можу, бо в мене, знаєте, є отакий купа цих емоцій, мені потрібно якось їх виразити. Тому так, саме важливе – це бути поруч і бути у спокійному стані, і давати людині простір і час, щоб говорити. І іноді просто мовчати. Просто послухати. Просто послухати. Це також важливо. Даша, про той момент, коли ви проїхали через все це пекло і опинилися на території підконтрольної України. Що почули, що відчували? Перше тоді, що я побачила після всіх цих днів, які я провела у дорозі, я побачила перший український прапір, стяг. І насправді я розплакалась, тому що я відчула себе вільною нарешті. І коли ми приїжджали вже, напевно, що ближче до Запоріжжя, нас зустріли тоді українські солдати. І коли я почула «Добрий день! Слава Україні!», моє серце, напевно, що ледь не вискочило з моїх грудей. Ось. Як ви наразі почуваєте себе в Дніпрі? Чи безпечно? І чи відчуваєте якусь виснаженість нервової системи вашої? Коли я тільки приїхала, так, я відчувала себе виснажено саме через дорогу довгу. І деякий час я вже подумала, що тут набагато безпечніше. Але коли я почула першу тривогу, першу сирену, ми сиділи з подружками у кімнаті, і одна з них встала і сказала, пішли. Я кажу, куди пішли, навіщо ми будемо кудись йти, тому що у нас за весь цей час і зараз у нас немає ні тривог, ані бомбосховищ навіть десь немає. Тобто для мене це було дуже по-новому, тому що я поїхала одразу, коли почалася війна. Лесю, що ще відображається власне у психіці та у житті людини, яка наразі це пережила? Адже вона вже в безпеці, здавалось, так, все добре. Але ми розуміємо, що у нас триває війна, і безпечного місця, як ви вже сказали, точно немає. І ми всі, і ті, хто пережив окупацію, і ті, хто знаходилися у вільних містах, ми всі зараз переживаємо таку підвищений стан тривоги. Тобто наша власна сигналізація, да, вона постійно у стані алярм. Вона працює на виснаження. І тому да, ми реагуємо на незвичні якісь або просто різкі звуки дуже різко. Давайте згадаємо. Грім був нещодавно. Так. І це кожен раз це грім або це прильот. І що робити? І ми такі, знаєте, ми
постійно напружені, ми постійно якось готові щось робити, якось реагувати. Тобто наша нервова система працює на 150-170%. І це не є добре, тому що їй потрібно якось відновлюватись і відпочивати. І так, і це про те, що треба додавати собі ресурсів і розуміти, що зараз ми всі у гострому стресі. Лесю, як перебування в окупації може змінити звичну поведінку людини? Кризові моменти, вони якось резонують наші цінності. Да? І ті, хто пережив окупацію або якісь складні часи, в них так якось може кристалізуватися, а що насправді є важливим, а на що справді треба зважати, да, там приділяти увагу, що ні. Є, звісно, виснаження, є, звісно, ну, з моєї практиці депресивне стане, бо я ж кажу, що коли поруч з домівкою стоїть танк, да, і ну, ти не можеш якось зрозуміти, чи він поїде, чи вистрелить, чи щось трапиться, чи зайдуть ці озброєні люди. І що вони зроблять? Бо ми є беззахисними у цьому окупованому місті. Тобто це така дуже-дуже велика непрогнозована небезпека. Дашо, що ви зробили вперше, коли повернулися сюди, додому, на вільну територію? Можливо, ж таке щось, що не могли зробити під дулом російського автомата? Не могла я зробити лише одне – зустрітися зі своїми друзями, тому що на початку війни ми всі роз'їхалися хтось до себе додому, хтось у іншу країну, хтось теж у окупацію поїхав до своїх рідних. І от ми всі зустрілися разом, дуже багато розмовляли, плакали, розповідали свої історії. І зараз ми цінуємо те, що ми можемо зустрічатися часто. Неможливо, це якісь звичні ритуали, які були до війни. Коли я повернулася і змогла просто там пройтися, проїхатися на маршрутці, на трамвай, зайти до торгівельного центру, це для мене було, ну, ніби повернутися на секундочку і зараз, ніби я повернулася до того життя до. Воно зараз більш тривожне, звісно, але є відчуття того, що мені спокійніше і краще. Лесю, чи справді заспокоюють такі ритуали та звички довоєнні? Якщо треба їх продовжувати і наразі? Звісно, що це про таку сталість життя, да, що воно триває. Бо, як казала і Даша, що або це був дуже більш ніж 4 місяці, але замерзши і такі. Тобто ми всі десь там у лютому, да? Тобто тут є літо, в нас там жара, але емоційно ми дуже такі сильно якось застиглі, завмерлі і чекаємо, да, на нашу перемогу. І поки ми чекаємо, да, треба, дуже важливо, робити ці звичайні, іноді такі класнючі і дуже приємні для себе речі. Бо для того, щоб вистояти, для того, щоб пережити ці важкі часи, нам потрібно десь брати ресурси. І якщо ми будемо сидіти тільки в новинах, да, якщо ми не будемо пити каву, якщо ми не будемо ходити по вулицях, дивитися, посміхатися, да, нюхати квіточки, то наша психіка, вона може не витримати. Тобто нам дуже важливо робити ці звичні речі. Дякую вам. Напередодні ми поспілкувалися з людьми на вулицях з приводу нашої сьогоднішньої теми. Тож, давайте послухаємо. Війна – складний час. І зараз кожен українець потребує підтримки. Особливо це стосується тих, хто пережив окупацію. У таких випадках звичайні слова на кшталт «усе буде добре» не спрацюють, акцентують психологи. Тож, як грамотно підтримувати людину, яка побувала в окупації, і як допомогти їй відновитися? Запитаємо народних експертів. Моніторити зараз купа каналів, телеграм, де такі люди з інших міст теж знаходять собі там якісь коннекти. Спочатку, да, це спілкування лише про втрату домівки, про війну, але потім знаходяться якісь спільні теми, якісь прогулянки на каву. Много лучше не спрашивать, не цікавитись. Треба спілкуватись, треба говорити, треба, а їм хочеться виговоритися, їм треба обов'язково сказати, що у них там було. І ми тут порівнюємо, що у нас, що у них. Ну, треба просто говорити. Підтримати, там, вислухати історію, щоб вони не падали духом. Якщо є можливість здати житло в оренду, здати його там безкоштовно чи за безцінь, щоб люди могли, які втратили і житло, і роботу, існувати нормально.
Мені здається, що ці люди повинні самі собі себе врятувати. Яким чином? Вони повинні чимось зайнятися тут. Не сидіти в своїх думках, що це скоро закінчиться, чи це ніколи не закінчиться, а жити теперішнім часом. І шукати якісь ходи, де можна себе перелаштувати на нормальне життя. Те життя, яке їм подобається, яке було там. Щось робити, якийсь досуг, якийсь прибуток. Тоді, мені здається, вони можуть з цим справитися. Отже, щойно ми послухали думки народних експертів. Дашо, з чим згодні, з чим ні? Яка порада вам більше всього відгукнулася? Я згодна, напевно, що з останньою жіночкою, яка сказала про те, що потрібно знайти якусь собі справу, щось робити і намагатися жити далі. Це правда. Лесю, а ви як прокоментуєте почути? Чи були там якісь такі фрази, які навпаки не можна казати? І що було правильно сказано? Остання порада, вона дійсно є реальною, що з моєї практиці, коли люди приїжджають сюди і чекають завершення війни, щоб вернутися в домівку і потім почати жити, це про таке відкладене життя. Ми не знаємо, коли ми переможемо. Ми надіємося, що буде найскоріше, але місяць, другий, третій сидіти і чекати, коли нормалізується обстановка, це так... просто втрачати своє життя. І з моєї практиці ті люди, які приїхали, знайшли якусь роботу, хай не за фахом. В мене є люди, які там навіть дворником йшли працювати, аби щось робити, або не сідати. Бо дія, структурований день, він зменшує рівень стресу в організмі і дуже якісно впливає на психіку. Також під час спілкування на вулиці з людьми ми стикнулися з тим, що ототожнюють поняття все ж гарячих точок і життя в окупації. В принципі, по суті, і ті є переселенцями. Однак, чи однакова їм потрібна допомога? Чи однакові емоції вони відчувають? Прильоти, обстріли – це небезпека для життя. Тиха окупація, ми не можемо сказати, що там безпечно чи не було. Це теж є загроза для моєї безпеки. Не хочу порівнювати. Про допомогу завжди треба питати людину, як я можу тобі допомогти, якої допомоги ти потребуєш. Дашо, давайте все ж про позитив. Ми знаємо, що ви наразі відновлюєте своє життя, ви знайшли роботу. Розкажіть, будь ласка, як наразі робота вам допомагає все ж пристосуватися до нової реальності? Я знайшла роботу, яка мені дуже сильно подобається. Я до війни працювала контент-менеджером, і наразі я знайшла собі дуже гарних клієнтів, я працюю з ними. І кожен день тепер я хочу, щоб скоріше... Наступний день, і я пішла на роботу. І це дуже сильно мене заспокоює морально і дуже сильно допомагає, тому що я постійно чимось зайнята тією справою, яка мені подобається. Лесю, як ми бачимо, робота фактично для людини, яка пережила подібну окупацію, має терапевтичний ефект. Чи треба якось мати межі, щоб цієї роботи було, наприклад, не забагато? Чи все ж можна, в принципі, повністю погружатися, заглиблюватися в роботу? Добра робота, яка надихає, це дуже класно. Але в мене є теж такі випадки, коли люди приїжджали, кидалися у роботу, хотіли працювати і один проєкт, і інший, і ще. І це такі страхи, які штовхають і кажуть, я живу, я тут, моє життя продовжується. Це дуже добре, а потім можна десь знайти все ж таки свій темп, да, бо на відновлення нам теж потрібен час. На працю, на досуг, на дозвілля. Це такий повинен бути добрий графік. Тому робота – це класно, а відпочинок – це дуже класно. Щодо вправ. Можливо, якась руханка чи дихання? Заспокоююча дихальна практика – це дихання курильника. Короткий вдих, довгий видих. Це коли мене переповнює тривога. Короткий вдих, довгий видих. Короткий вдих. Довгий видих. Ще одна дихальна практика називається дихання по квадрату. Коли ми спокійні,
От ми сидимо, розмовляємо і шукаємо свій квадрат спокійного дихання, який виглядає наступним чином. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. І оцей квадратик такий, вдих, затримка, видих, затримка, ми практикуємо щодня. Потім є вже така досить свідома практика з початку цієї війни. Це така бабочка, коли ми тривожимось, да, ми так сядемо, покладемо руки отут на наші біцепси і будемо собі плескати. Так добре, плескаємо, так, щоб чутно було. І дихаємо. Так, вона просто досить така практика, називається бабочка, так, а у научному форматі це називається білатеральна стимуляція мозку. І то трошечки так ми себе повертаємо в тіло, ми відчуваємо, що в нас є там, да, наші кордони, наші руки, наше тіло, наша кожа. І, звісно, дихання теж нормалізує наш стан. Лесі, можливо, ще можна щось зробити фізично? Предлагаю стати і так, зробити добрі вправи. Так. По-перше, коли нас виносить або ми тривожимось, нам треба заземлитись. І дуже проста вправа, якщо ми звернемо увагу на наші ступні, якось так чіплятися за цю землю, ось у Даші є такі комфортні, так, кросівки, вона може... У Даші прям, найкомфортніше. Так, Ані, ну, досить складно це робити. А бажано навіть розутися, так? Це було б ідеально. По 8 разів зараз будемо робити такі прохлопування. Ставимо руки отак. Ні, Дашу, ага, ні, нижня отак. І 8 разів плескаємо себе отак от по руках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер обіймашки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Тепер трошечки себе поплескаємо по бедрах. Там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер трошечки знутря. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ваш емоційний стан який наразі є? Трошки таке піднесення легенько. Так, спокійніше. Спокійніше. Ми таки сказали, тіло, я пам'ятаю, ти в мене є. Ти тобто тут, ти мене врятуєш, якщо що. Так. Чудово. Так. Я думаю, що точно практик і дихальних, і фізичних ми отримали. Можемо продовжувати. Даша, ви казали, що ваші рідні лишилися наразі в окупації. Як ви їх підтримуєте? Коли вдається з ними отримати зв'язок, хоч якийсь? Взагалі ми не дуже довго говоримо, тому що хоч зв'язок там є, але він дуже нестабільний. Іноді там чутно тільки «альо, альо, альо, альо» і це вся розмова. Але ми підтримуємо один одного, ми віримо в те, що скоро ми знову побачимось. Лесю, як, знову ж таки, якщо є хоч якийсь зв'язок, як підтримати людей, які лишилися в окупації? Ну, просто бути у контакті, да, дзвонити, казати, як ти, да, там, я живий, щось розповідати про себе. І просто про щось розказувати один одному, просто чути голос. Тобто казати, ми сподіваємось і ми віримо, що все буде добре і скоро ми переможемо. Але, знаєте як, треба концентруватися на кожноденних справах, як ми казали. Що ти сьогодні робив? Як пройшов твій день? Там, що було доброго? Що було не дуже доброго? І якось так розмовляти один з одним. Також хочеться почути кілька порад саме тим людям, які наразі перебувають в окупації. Як їм триматися у неволі? Кожденні рутини. Бере приклад Віктора Франкла або Едіт Егер, які були у концтаборах. На щастя, так, окупація тиха – це більш легша версія. Але, знаєте, концтабор, як писав Віктор Франкл, що першими загинули ті, хто думав, що нас зараз звільнять. От завтра або через тиждень, от ще трошечки і звільнять. Вони зламалися. Потім зламалися і загинули, померли люди, які сказали собі, що це ніколи не закінчиться. Ми ніколи не звільнимося. Померли вони. І тільки ті, хто жив кожен день сьогодні, як крок наступний, ті виживали. Тобто просинаємось, чистимо зуби, робимо рутини. Тобто ми живемо, як ми можемо жити свою звичайну життя.
Повертаючись до тих, хто звільнився, чи варто думати, що все може пройти безслідно? Навіть для тих, у кого відносно була так окупація тиха. І також тим, хто пережив потужний стрес, на прикладі Бородянки, Бучі. Дивіться, то, як ми переносимо стрес, залежить від нашої власної резилієнтності. Тобто це такий м'яз, який ми прокачуємо до стресових подій. І в залежності від того, який м'яз прокачено конкретної людини, ми можемо переварити більший чи менший стрес. Тобто є така штука, називається вікно толерантності. Це таке вікно, через яке або пролізе цей стрес, або не пролізе. І якщо моє вікно толерантності досить велике, то я можу, буде сум, буде печаль, буде якісь складні емоції, але не буде потім посттравматичного стресового розладу, важкої клінічної депресії чи тривожних розладів. Якось так. Дашо, як вас змінила окупація? Можливо, цінності кардинально стали іншими зовсім? Цінності, звісно, мені здається, що змінилися у кожного з нас, і я у тому числі тепер живу, напевно, що сьогоднішнім днем завжди, мені здається, так буде далі, тому що у нас з вами є зараз тільки сьогодні, у всіх, і нам потрібно провести це сьогодні так, щоб… Тут і зараз. Так. Лесю, скажіть, будь ласка, як цей досвід окупації може стати такою рушійною силою або опорою для нових звершень? Я знаю, що психологи відокремлюють ось таке поняття, як посттравматичне зростання. Як це працює? Це працює таким чином. Жили ми своє звичне життя, і потім прийшло щось таке дуже небезпечне і незвичайне. І хтось стає на цей досвід власний, як на сходинку, і каже: «Вау! Я з цим якось впорався. Як я можу використовувати там свої стратегії адаптації, коупінгу зі стресом у подальшому житті?» Тобто, якщо ми станемо на ці події як на сходинку, це про те, що ми станемо більш стійкими, більш резилієнтними і більш сильними. І це буде посттравматичне зростання. Якщо ми не зможемо переварити цей досвід, проаналізувати, що було доброго, що було поганого, що я можу з цим робити. От у мене є цей досвід, я буду над ним сидіти плакати, або я візьму його, проаналізую і щось буду з цим робити. І це про посттравматичний зріст. Дякую вам. Даша, чого б хотілося вам сказати наостанок? І тим, хто так само, як ви, пережив окупацію, і тим, хто, можливо, пережив військовий полон, або тепер він переселенець. Всі ми наразі маємо якісь травми, спричинені війною. Я дуже люблю фразу «все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими», і мені здається, так і є. Я щиро вірю, що все буде Україна вже зовсім скоро, і хочу сказати слава Україні. Героям слава! Ви обов'язково скоро побачите своїх рідних. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Однак ще, Лесю, від вас також хотілося б наостанок почути хвилинку позитиву. Позитиву. Як сказала Даша, живемо тут і тепер, кожен день. Бачимо якісь 5 класних речей, слухаємо 4 якісь класнючі звуки. 3 щось пощупали, 2 понюхали і 1 скоштували. Ми заземляємося і відчуваємо це наше кожноденне життя зором, вухами, нюхом і ще якимось там нашими органами відчуттів. Дуже дякую вам за цінну інформацію, за поради. І вам, Дашу, дякую за те, що розповіли, і за те, що ви ось така сильна вірите і відчуваєте, що точно все буде добре. Я нагадую, що це був проєкт «Близько до серця», майданчик, на якому ми обговорюємо психологічні проблеми, з якими довелося стикнутися під час війни. Тож, тримаємося, фокусуємося на перемозі, адже любов переможе війну, а світло переможе темряву. Все буде Україна!